Без світла, газу та гарячої води на Київщині один із будинків, де проживають родини учасників АТО, відключили від електропостачання. Мешканці вийшли на пікет біля Міністерства оборони. Чому люди лишилися у темряві, розбиралася Катерина Сравкова. Продукти зіпсувалися. Все починає текти. Ольга вже декілька днів не може покупати і нормально погодувати свого 3-місячного сина. У будинку вимкнули світло, а через це не працює ні гаряча вода, ні плита, ні чайник. Дитина в мене на штучному вигодованні, тому я мушу бігати по друзях, кип'ятити воду, заливаю в термос, і так ми можемо протриматися день. На ніч я знову біжу до друзів, кип'ячу нову воду, щоб дитині було чим поїсти вночі. А щоб нагодувати старших, люди розпалюють багаття за будинком. Тут розпалюємо вогонь. А ось там от харчуємося. Нам просто так надоїло існувати вже. Ми існуємо. Наші чоловіки віддали по 35 років службі армії. Вони, я так думаю, заробили на війні ці пільги, за якими ми маємо жити. Знеструмити квартири вирішили у сусідній військовій частині. Будівля під'єднана до їхніх електромереж, тож мешканці змушені сплачувати за світло за промисловими тарифами. А це майже вдвічі дорожче, ніж для приватних домогосподарств. Так триває вже 7 років, і наразі борг сягнув 500 000 гривень. У частині кажуть, надавати людям електроенергію за цінами для населення просто не мають права. Рішення по вам ніякого не надійшло. Ми не можемо вас фінансувати з бюджету. Частних осіб не можемо просто. Ми витратили свої бюджетні кошти понад 500 000 гривень. Для будинку мали побудувати окрему електролінію, проте вона досі не працює. Нам вдалося отримати коментар представниці селищної ради, проте спілкуватися з місцевими мешканцями вона відмовилася. Лінія побудована, вона офіційно прийнята до власності територіальної громади і зараз іде процедура передачі її на РЕМ. Ми учора їздили до начальника РЕСа. Який сказав, Єліна Вікторовна. Нас дурять уже 3 роки оцю документацією, що ось-ось на кону у вас буде лінія, у вас будуть договори. Розв'язати проблему у Міноборони обіцяли ще 2 роки тому. Тож мешканці разом з дітьми знову прийшли під стіни відомства з плакатами. Посадовці запевнили, над ситуацією працюють. Отримано згоду з командира військової частини про підключення мешканців при умові укладання з ними угоди на відшкодування електричної енергії. Ми плануємо так до 2 місяців, щоб вже було вирішено питання по передачі. Будемо вживати всіх заходів, щоб людей не відключали. Тож нині, щоб отримати світло, родини військових знову змушені платити за промисловими тарифами. Кажуть, якщо найближчим часом не зможуть законно отримати електроенергію за цінами для населення, звертатимуться до президента. Катерина Сривкова, Вадим Ревун, подробиці, телеканал Інтер.